Це називається резиночка. Нюхай. Це резиночка. Поняв? Понюхай. Берем. Зося. Зося, ось вона. Несем. Давай сюди. Де ти є? Де ти є? Кидай. Плюй. О, бач, молодець. Зося. Зося. Неси сюди. Неси. Молодець. Давай. Плюй. Кинула? Кинула. Молодець. Давай сюди. Давай сюди. Бачиш, резиночка. Давай. Неси. Що ти там граєшся? Неси сюди, давай. От, молодець. Молодець, молодець. Зося? Взять! Молодець, неси сюди. Неси сюди резинку. Неси, неси, неси. Красиво, неси. Давай, неси, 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 неси. Уронила! Неси сюди. І не донесла. Зося? Мені. Піймала, бачите, на літу. От що значить мать маєнькуню. Давай, кидай. Молодець, внимание. Ой, впала. Безконечність твоя. Ти ж, резинка. Молодець. Так, неси. Молодець. Усложняємо задачу. Тапочек. Бачиш? Важкий, блядь. Ладно, на резиночку. Тапки поки не носить. Ну, ми працюємо в цьому направлінні. Да, Сося. І моя хороша дівчинка. Де діла? Ось випало. Випало, сонечко, на. Може, все-таки тапок принесеш? Ти красива така. Все. Барышні лягли. Ну, ладно. Давайте вже на роботу. О, тут уже пташки прилетіли. Зарази. Не дають Зосі жизни ці пташки, да, Зося? Поназаводять пташки, вообще безполезні, блядь. Давай тобі на лапку вдіну. Просовуй, просовуй. Просовуй. О. Все. О, бачите? Бачите, яка цяцька, кажи. Любимая. Кажи всім пока. Зося. Все, кажи. Валите отсюда, це моё. Да.